Мої вітання. Ми сьогодні знаходимося в будівлі сільради Малокатеринівки, безпосередньо в медіа-хабі. Поруч зі мною знаходиться Людмила Волок, староста Малокатеринівського старостинського округу. І будемо говорити про життя в селищному окрузі. Пані Людмила, я вас вітаю. Добрий день. Через війну, яку розпочала Російська Федерація проти України, люди евакуюються, виїжджають. Які справи з цим у вашому старостинському окрузі? Люди від'їздили в перші два тижні, це було, можна сказати, не масово, але багато. Від'їздили в основному з дітками своїми маленькими, щоб зберегти. І от зараз така тенденція, що вони повертаються. І коли ти їх зустрічаєш в селищі, то першими слова, які звучать, ні, додому, дуже хотілося додому. Виїздило десь близько 500 чоловік виїхало, були з дітками, да. І от одна каже, говорить, повернулася, а тут в перший день в нас були обстріли. Ну все рівно, ні, не повернуся, буду тут, в рідному селищі, коло своїх людей, легше, кажуть, ось тут, чим на великій відстані від селища, від рідних, від домівки. Ви знаходитесь поруч з бойовими діями, так як і інші населені пункти. Які проблеми на сьогодні виникають? Так, ми дійсно знаходимося поблизу бойових дій. Проблеми були, є. Були перебої з питною водою у нас дуже великі. Взагалі не було декілька днів води. І зараз вже знайшли порозуміння між обласною адміністрацією, між міським водоканалом з приводу того, що буде запрацює підкачуюча станція, яка дає саме те, щоб у нас і в селищі Кушугум була безперебійно вода. Потім друге таке, що було важкувато в перші дні. Сказати, що паніка? Ні, паніки не було, але от було трішечки неспокійно. Проблеми, які зараз от є, щоб сказати такі глобальні, ні, продукти в нас завозяться в магазини і завозяться досить в об'ємному такому відношенні. У нас не було навіть перебію з продуктами. В селище постійно завозиться хліб гуманітарний. Безкоштовно ми даємо по одній хлібинці в руки, для того, щоб отримали всі. Також Кушумська селищна рада забезпечує гуманітаркою. Тому з продуктами таких немає проблем глобальних. Ну, це тільки що було. Це зараз освітлення ми вимкнули по селищу. Ну, на те існує комендантська година, щоб і світло не горіло, і коли воно відключається. Ну, а так, люди вже адаптувалися до цього часу, вже скільки в нас іде, йдуть воєнні дії. Люди дружні в нас, дуже відгукуються. І коли в нас були перші дні такі важкі, то ми збиралися, засідали, до нас поступали кошти від друзів із-за кордону, від моїх рідних. Ми акумулювали кошти, закупили дуже багато були продуктів, щоб в разі, якщо дійсно ми будемо під окупацією, щоб було чим, як роздати людям продукти. Ми були закупили дуже багато ліків. У нас організований був прямо такий, знаєте, як санітарний загін. Були сформовані автобуси-буси, які знали, що треба робити в разі, якщо будуть селище бомбардувати чи обстрілювати. Медсестри, які знали, що треба буде робити їм. І навіть ми зробили такі два маленькі госпіталя, куди ми б доставляли легко поранених, щоб ми зробили з важкими пораненими. Але, слава Богу, все поки що обійшлося. Якщо говоримо і про роботу комунальних служб, на сьогодні чи припинялася їхня робота, чи ось безперебійно продовжили працювати і в штатному режимі все виконують? У нас в громаді створена своя комунальна служба, і працюють це і обкуси територій, і кладовищ, і прибирання, вивіз побутового сміття. Все це працювало, не зупинялося. І зарплата людям нараховується, да, так, так, затримок так, немає? Так, немає, немає. Ми от ні разу нам не затримали. І моїм дівчатам, і я особисто не затримували заробітну плату. І також немає затримок з нарахуванням пенсій і виплатами? Пенсію отримують, ніхто не приходив, не скаржився, щоб вона була затримана. В нас бюджетна установа – це школа, дитячий садочок. Зараз вони отримують заробітну плату, але відпуск скорочений, 24 робочих дні, так як в них був більший
відпуск вчителів, педагогів. І зараз садочки у нас на 2/3 працюють. Ну, це зрозуміло, тому що бюджет громади зараз скоротився, не повністю йде сплата зараз там і по акцизному збору, і по табаку трошки загубили оці збори, і тому важкувато громаді. Але кожен це все розуміє, і тому такої катастрофи глобальної немає. Власне, школи, дитячі садки, чи готуються до нового навчального року? Які плани? Можливо, вже і розробили якусь свою особисту систему, яка в окрузі буде застосовуватись? Готуються з 1 вересня працювати, але там до школ, до садочків особливі вимоги, щоб були підвальні приміщення, як сховища. І це перше, що зараз ставить держава перед навчальними закладами і перед дошкільними закладами. Працюють, вже переглядають, скільки груп буде в садочку. Школа теж буде включатися, але ще не вирішено, яке це буде навчання, чи онлайн, чи діти сядуть за парти. Все це буде видно надалі, як складуться у нас дії військові в нашій країні. Але школи, дитячі садки готові. Маю на увазі, немає проблем зі зв'язком і, зокрема, в населенні округа? Чи забезпечений інтернет, аби якщо буде онлайн-навчання? Ні, все в нас забезпечено. Інтернет у нас працює безперебійно. І в садочку, і в школі це все є. Наразі маємо ситуацію, що і, наприклад, в Запоріжжі, і в Запорізькому районі громади, селища розміщують в себе в адмінбудівлях, наприклад, в будівлях шкіл, дитячих садочків, евакуйованих людей. Чи до вас в округ, в Малокатеринівку безпосередньо приїжджають переселенці і чи десь розміщуєте, чи, наприклад, це люди, які мають родичів тут? На сьогодні в нас 59 сімей, нараховується в цих 59 сім'ях 109 осіб. Це переселенці з Маріуполя, із Лугового, із Полог, Комишевахи, розселяємо. Одні приїздять до своїх родичів, інших ми розміщуємо в садових товариствах, де є вільні будинки, теж люди самі пропонують свої послуги для того, щоб прийняти ту чи іншу родину. І тому вони зараз на всі влаштовані. І, до речі, хочеться сказати, що переселенці з порозумінням відносяться, заходять кому що потрібно, звертаються, ми не відмовляємо. В першу чергу ми зараз вся увага їм, тому що зрозуміло, що люди на сьогодні втратили і залишили все. Як, власне, з підприємницькою діяльністю, оскільки через повномасштабну війну дехто з підприємців припиняли свою діяльність, дехто перепрофілював свій бізнес. Як у вас в окрузі? Ну, у нас в основному це торгові центри, такі магазини на Юдах, кіоски такі, невеличкі магазини. Підприємство «Дарія», риболовецька «Артіль». Такі, ну, «Артіль» зараз не працює, так як виїзд на воду заборонений. Підприємство «Дарія» працює частково, вони частково звернули. Да, в нас була кіноспортивна школа, де дітки могли навчатися верховій їзді, і їх вивезли. Коней зараз вивезли з території для того, щоб їх зберегти. А так, у нас таких дуже великих підприємств немає на території. А чи є проблеми з працевлаштуванням? Можливо, і переселенці, які зараз перебувають у вас, також питаються, де можна влаштуватися або чим можна допомагати підпрацьовувати? Звертаються, але ми говоримо, що треба більше їхати до міста, там більш потрібна така робоча сила. І транспорт курсує, якщо люди не мають приватного транспорту, то можуть і мають змогу. Я дякую теж підприємствам, які в нас працюють з транспорту. У нас транспорт ходить безперебійно, трішечки здорожчав проїзд, але всі розуміють, це ж не просто, що приватні підприємці взяли і збільшили проїзд. Це з тим, що паливо здорожчало і його не було стільки. Безперебійно ходить транспорт у нас. Через кожні півгодини. У вашому Старостинському окрузі як? Маєте також запас продуктів, якщо буде ситуація погіршуватися, аби люди мали змогу? Значить, ми зробили були запас майже на 68 тисяч. Але потім, коли пішла погіршуватися обстановка, ми прийняли рішення з нашими, з нашою ініціативною групою, це і депутати, і директор школи, і завідувача, про те, що будемо розставати. Краще хай воно буде в людей, люди самі знайдуть, що з ним робити, тому що, чесно, ну не хотілося залишати на той випадок, що якщо дійсно зайдуть наші селища окупанти, і залишати, щоб вони цим скористалися. Ми якось так встановили чергу, що це не одні ті самі будуть отримувати. А якщо людина отримала один-два рази все, в
чекаємо, поки ми всіх. Ми прямо по вулицях беремо списки, в нас складаються їх дуже багато. І ми відслідковуємо, що це було, щоб кожна людина мала якісь заготовочки продуктів. Тобто людям навіть адресно розвозити? Да. Чи от, хтось може приходити з вами? В основному вони всі приходять, але адресно ми розвозимо інвалідам, які в нас лежать, чи в нас їх досить багато, 11 осіб лежачі. Ми розвозимо багатодітним мамочкам, тому що в нас є сім'ї 11 діточок, і 6, і 7 діток ми їм розвозимо. Стареньким людям теж, які не мають змоги сюди прийти, одинокі, в яких немає діточок, і ми їм підвозимо на службовому автомобілі. Я сама водій, і староста, і завгосп. Які настрої панують серед населення, оскільки достатньо чути, коли йдуть бойові дії? Чи є паніка зараз? Знаєте, я у них в громаді, як вони мені пишуть, ви наш арестович. Стараюся, коли, наприклад, ми знаємо інколи, що може бути неспокійно, нас попереджують. Стараюся заспокоїти. Да. Коли були постріли, то було страшнувато, да. Але це все день-два проходить, і люди звикаються з цим. Ну, постійно все рівно стараються не втрачати уваги, пильності. Ну, від'їздити не хочуть. А як щодо присадибних ділянок особистих? Можливо, є у вас хто вирощує овочі, фрукти ось так на продаж? Є. Є у нас дуже багато в селищі. Такі в нас невеликі ділянки, 7-10 соток, але люди намагаються виростити ті ж самі гірки, кабачки. І ви знаєте, в нас такий тут невеличкий базарчик, але він у нас пестрить таким різними овочами, фруктами. Да. Тому можна, не потрібно їхати до міста, ми вийшли тут і скупились на нашому цьому базарчику. Приїздять до нас із м'ясними товарами, приїздять до нас із овочами теж, із фруктами. Ми всім даємо дозвіл, хай люди працюють. Навіть ми не збираємо ніякі плату за те, що вони на нашому цьому базарчику. Тому люди, знаєте, я кажу, це, мабуть, тільки українці так можуть. І курчаток вирощують, і городи садять, і фрукти, і зараз іде повним ходом консервація. Люди консервують, закупляють. І коли проходиш на базарчику, ми хліб роздаємо, який приходить, то чуєш, ой, той говорить, я вже закрила скільки клубніки, та тим хвалиться, та тим. Мабуть, це тільки може так український народ. Знаємо, що були і обстріли, і, зокрема, і в Алабінгу, і Кошугуму. Чи дісталося Малокатеринівці, і чи значно? Дісталося. Дісталося, щоб сказати, що дуже так багато. Я не скажу, але в них, наприклад, вікно перелетіло через вікно, і прямо над дитячим ліжечком в стіночці. В другі теж вікно, і пройшло через хату. Там, де хатка менш така, знаєте, цегельна була, дуже пошкоджило стіну, повністю зруйнувало причолок і поряд у сусідів там і сарайчик, чи якісь такі пристроєчки. Поодинокі теж іще в людей там були забор з профілю зроблений, теж постріляний, дуже багато було. Ну, знаєте, коли приходиш уже на другий день, а люди не чекають навіть допомоги, вони самі раз-раз-раз і приводять порядочок. Вам треба допомога? Ні-ні, ми вже все зробили. Натягнули той заборчик, там уже привели. Ну, а ти в кого сильна руйнація, то зараз чекає, можливо, держава чимсь поможе. Але знову ж таки скажу, що голова громади подбав, були привезені і пленка, якийсь оббивочний матеріал. Люди зійшлися дуже швидко. Ми тільки викинули оголошення у Вайбері, і вже, мабуть, осіб 30 чоловіків зійшлося. І знаєте, як це було приємно дивитися, як мурашки. Той те. Хороші в мене люди в нашій Малокатеринівці. Як вам вдається керувати старостинським округом, тримати все в своїх руках? Ну, я до цього була 5 років головою селищної ради. Я не буду скривати, коли я прийшла сюди до селищної ради, і в мене скрізь було все пусто, в комп'ютерах, в столах. І знаєте, прийшлось починати із нуля. Поїхали, повчилися в других селах. Ну так, голова не хотів, мабуть, звідси виходити, але ж ну, вийшло так, що обрали. І от той час, коли це прийшлось тобі вирішувати багато чого, і підкував. Ну, взагалі, я така жінка, знаєте, не опускаю рук, щоб не трапилося зі мною. Да, буває таке, що так, поплачеш, не скриваю це, але потім ти береш себе в руки і починаєш, як кажуть, знову іти в бій.
І дуже допомагає те, що в мене на території дуже гарні є помічники. Директор школи Надія Володимирівна, у нас такий тандем. Знаєте, вчителі і селищна рада. Дитячий садочок на чолі з Оленою Іванівною Діденко. Це мої перші помічники. Знаєте, інколи так трошечки обідно, що от ми ждемо багато гуманітарку. А от якщо якийсь клич там кинеш, прийти на дитячий майданчик, да, то не всі приходять. Ну, можливо, за браком часу, то школа, садочок перші. І от, чесно, мені просто повезло на наших людей. А не було у вас такого, знаєте, страху, скільки і чути, як ідуть бої, і відбувався обстріл? Чи не було у вас, як у жінки, страху, можливо, все кинути і також виїжджати? Відверто. Було останній раз трішечки так страшнувато, але я собі дала клятву, що я не брошу людей. І що б не було в мене на території, я не брошу людей. Як я поїду, залишу це, я зрадила їх. Зрадила тих виборців, які голосували. І тому ні, і не залишу ніколи. Знаєте, як кажуть, що староста в Старостинському окрузі – це як батько, як мати. Як до вас йдуть з усіма проблемами? З усіма проблемами. Це і шлюбні проблеми. Ідеш мирити, лікувати приходиться деяких. Це і проблеми такі побутові, коли батьки себе ведуть неадекватно, зловживають алкоголем. Ти йдеш їх лікувати, лікуєш. І проблеми такі, знаєте, побутові там свари між сусідами, теж ідеш туди, виникають проблеми, але стараємося все це, як кажуть, розрулити. Якщо не вдається, самі звертаємо за допомогою в громаду, до наших шерифів. Тому працюємо, все вроді би отримується, получається. Пані Людмило, і на завершення нашої розмови, чи є такі питання, або, можливо, на що б ви хотіли звернути увагу і наших глядачів, і наших слухачів, або жителів вашого округу, аби дійсно люди, знаєте, як трималися, не здавалися, вірили в краще? Ми не здаємося, ми віримо в краще. За цей рік в нашому селищі така гарна подія сталася, те, що село повністю привели освітлення згідно норм сьогодення. Це ледовські і світильники, і оці кабеля, оце все. Це було роками проблема. І ми, депутати, голова громади, це поставили перше питання. І є оце освітлення, це таке велике досягнення. Ми відкрили ось такий чудовий медіахаб, тому що не було таких умов. А проблеми є, але все-таки будемо ждати мирних часів, будемо ждати, що все-таки Збройні Сили України переможуть. Настане мир, і наша Малокатеринівка буде теж далі розквітати. Пані Людмила, я вам дуже дякую. Нашим слухачам і нашим глядачам хочу нагадати, що ми сьогодні знаходимося безпосередньо в Малокатеринівці. Поруч зі мною сидить Людмила Волик, староста Малокатеринівського старостинського округу. Говорили ми про життя округу. Залишайтеся Суспільним.